Друзі, далі поговоримо про те, як зробити ваше свято яскравішим, про такі надзвичайні види мистецтва. І до нашої студії вже завітали Сергій і Руслана Магденко, організатори святкових подій. Доброго ранку! Доброго ранку! Раді вас вітати у нашій студії. І ми сказали організатори святкових подій. Я знаю, що Сергій займається такими шоу, якими не буду розповідати, хочу, щоб ви розповіли про це самі, а ми потім покажемо коротенькі відео. Дякую. Насправді, дійсно, час настільки швидко змінюється, що наш глядач приситився всім тим, що є в ефірі, він хоче нового, він хоче постійних змін. І нам приємно, що нам є чим запропонувати. Вінницький вибагливий глядач зараз має можливість замовити собі на свято світлову анімацію, пісочну анімацію, мовою графічних символів, плям і ліній силуетів. За декілька хвилин глядачі зачаровано спостерігають, як із поки що абстрактних образів виринають досить конкретні постаті. Це силуети наречених чи профіль іменинника, які плавно переходять в букет. І це дійство, це справді перформанс. Чим відрізняється від картин? Тим, що дійство відбувається зараз в живому, скажімо, спілкуванні. Це надзвичайно захоплююча річ. Супер. Хочеться, ну, дійсно подивитися. Що, візуалізуємо те, про що ми говоримо. На словах усе звучить дуже магічно. Давайте побачимо, як це виглядає. У нас є коротенький відео. Давайте увімкнемо перше. Історія цього відео, ну, ми так приблизно розуміємо, що бачимо, що на зображенні, але хотілося б дізнатися, для кого, що воно собі несе, яке підґрунтя. За декілька днів до Нового року зателефонував хлопець із Чернівець і каже, що коханій дівчині хоче зробити гарний подарунок, і який має стати і освіченням за одне. Ми швидко дуже розробили ескіз для нього, тому що часу залишалося дуже, скажімо, в обмаль, в стислі сроки. І найголовніше, що все це, що ми з вами бачимо, транслювалося на, скажімо, на фасаді будинку, одного із будинків. Угу. Було так задумано все, що з даху будинку, з допомогою діджитал-камери, цифрове зображення дозволяє розтягувати картинку, коли вони гуляли з дівчиною, в певний момент він звернув її увагу на стіну, і ця картина на всю стіну, і перед нею ось, скажімо, постають постаті, які вона бачила, які вона знає. Це все так було вражаюче. Таким чином ми з Русланою допомогли зустрітись, скажімо так, стати ближчими двом серцям. Він і не освічився в той момент? Я не знаю, ми з нетерпінням чекаємо зараз від нього фотоматеріали, якісь відеоматеріали. От наразі те, що знаємо, то розповіли вам. Руслане, розкажіть, допомагаєте, надихаєте на нові історії, можливо, радите щось? Можливо, кожна історія – це таке спільне обговорення, тому що одна людина, коли вона працює над проєктом, це її бачення особисте. Коли ще хтось, скажімо, якийсь критик, я в своєму роді виступаю критиком. Ось, і, звичайно, маючи теж досвід, тому що, ну, я теж була пов'язана свого часу з малюванням, ось, і теж можу щось підказати, і я думаю, що так разом, коли ми кожен свою думку висловлює, тоді виходить така повна картина. Цілісно. Ось, цілісно, звичайно. Тому все те, що ми робимо, відчувають наші глядачі, ті, для кого ми працюємо, вони відчувають, що це дійсно зроблено з любов'ю і від щирого серця. Так, я думаю, зараз час якраз переглянути наступне наше відео. Попросимо режисерів. Thank you.
ну просто мурашки по шкірі. Я би не те, що олівцем, ручкою, фарбами. Ну, я не говорю про пісок. Я би такого ніколи не намалювала. Відчуваю себе якось. Ну, дійсно дуже романтично. У мене чомусь відразу ось асоціації. Теж відносно нове мистецтво, коли на каві ще малюють різноманітні візерунки. І ну, поділюся з телеглядачами, справді ви з нами поділилися багатьма відео. Те, що ми добрали, це лише малесенька частинка того, що можна справді показати. І ось це, ну, мене особисто вразило, справді, картина в картині. Скажіть, чи важко до кожного, скажімо так, сюжету, бо ну, я це так не можу сказати, якийсь там окремий відрізочок, підібрати музику влучну і найголовніше, якщо ти працюєш, наприклад, на комп'ютері з, скажімо так, якимось графічним редактором чи від руки по холсту, так, то там є якісь варіанти щось підправити, підтерти. З піском, так. Мені здається, тут ну, майже одностороння робота, ні? Я помиляюся. Цілком вірно. Техніка дуже така деталізована. Деталізована і від художника залежить. Задача художника за перше дуже короткий час, термін, час, коли триває це все дійство, до 12 хвилин. Саме в цей час глядацька увага знаходиться на піку. Щоб втримати ось цю хвилю, верхівку цієї хвилі, професіонал має якомога більше картин, які перегортаються одна в одну, помістити ось у сюжет самої. І чим більше картин цих розгортається за цей проміжок часу, тим вища майстерність у художника. І ви дуже влучно сказали, що трошечки не так рукою повів, і вже безповоротно не можна нічого. Помилятись не можна. Ми як снайпери. А відносно вашої, ваших слів хочу сказати, що ми запрошуємо наречених, якщо це весілля, ось, і показуємо декілька уроків. Коли це все твориться в онлайн, коли це роблять люди, які кохають один одного, вони взагалі випромінюють особливу енергетику. І коли вони щось роблять на весіллі, всі з таким нетерпінням, і там, Боже, щоб в них тільки все вийшло, переживають, тримають кулички, дивляться, і така потужна енергетика від них випромінюється, відбувається у залі і повертається назад. Це не можна ні з чим повернути. Тобто можна навіть за кілька уроків навчитися щось таке, щоб зробити приємно нареченій, нареченому такий сюрприз. Так, це фішка. І це головне, цього не потрібно боятися. Звичайно, що за кілька годин ми не станемо рембрандтами, але за кілька годин ми навчимося мовою ліній і плям відтворювати речі, які у нас виходять вербально. І це просто, і це приємно, і це потрібно робити. Тобто перформанс не тільки, коли художник творить і лунає музика. Ви сказали, до речі, про музику. Музика пишеться авторська. Коли ми виступали в Театрі Садовського, це був конкурс «Наречена року». Андрій Верниковський, вінницький композитор, написав композицію, яка була представлена вперше тоді. І зазвичай так і відбувається. А композиції доповнюються ще й віршами. Іноді це власне виконання, скоріше за все, так і буває. Це дуже круто, коли людина, яка пише графічний сюжет і в голові вибудовує конструкцію словесних форм, і все це поєднюється і підсилює образ, уявляєте собі, наскільки приємно сидіти глядачеві, який доповнює візуальний образ словесним, і ще й музика лягає на все. Це просто таке свято естетично-емоційного натхнення, задоволення, кайфу, якщо так можна сказати. Ти сидиш і отримуєш просто такі best-of-the-best відчуття. Ну і маємо, друзі, ще один кліп. Це робота зі світлом, це не просто пісок. Мені здається, що це складніше, але зараз будемо допитувати наших гостей, дізнаватися перед тим. Давайте дивитися. Your friends here, party all night like you don't care.
Ну і хочеться запитати про власне технологію ось такої краси. Ми бачимо, і що це дітки матеріали, майстер-клас. Вірно, це було у Варшаві. Нас запросили з такою приємною місією, також в переддень Нового року. Це була, скажімо, ціла величезний такий захід, який, мета якого була виховати толерантність метою засобів мистецтва. Зокрема, було обрано мистецтво світлової графіки. І уявляєте собі, як нам мистецтво допомогло комунікувати з людьми, які розмовляються, є носіями інших мов, але за допомогою графічних образів і символів ми спромоглися, взявши за основу казку бременські музики, тему толерантності розвити там, що пес, який розмовляв іншою мовою, кіт, півень, вони всі комунікували, це була одна дружна компанія, що нам заважає. Ось, а після того, в сюжеті, який ми переглядали з вами, діти вже, що називається, це були юнаки від 16 і старше, тінейджери. До 30 дітей були. Так, вони вже давали волю своїм почуттям. Після того всього, що ми з ними зробили, вони продивились виступ, вони змогли це все відтворити. Щодо технології, унікальна річ. Виступ, в самому виступі ми завжди працюємо з Русланою разом. Один із нас працює з тильної сторони екрана. Екран світонакопичуючий. Він накопичує світло і деякий час тримає. Тому майстерність художника полягає в тому, щоб якомога швидше працювати, точно попадаючи в лінії, відтворюючи силуети і образи, які народжують художні, смислові образи, дуже швидко змінювати картинку. Від слова анімація, швидке життя от повинно бути відчуватись. Музика, звичайно, теж підсилює відчуття, підсилює сприймання ось цих картинок, звісно. Також зараз ми популяризуємо цей вид мистецтва серед вінницької дітвори. Робимо майстер-класи, де діти впродовж години цілої можуть дати волю своїм почуттям. За допомогою ліній висловити свої, скажімо так, випустити пару, що називається. Відтворити все те, що у них, що їм хочеться. Це, до речі, мистецтво дуже поруч іде із тим, що допомагає людині оволодіти, опанувати з собою, із медициною, із медитацією, арт-терапія. Ми часто використовуємо подібні речі для того, аби люди, навіть дорослі, після робочого дня могли відчути, зняти себе втому і так з полегшенням здихнути, поєднати свою душу і тіло, вернути в попередню форму. Так, я хотіла би запитати, тому що ми надіслали нам дуже багато відео, але, на жаль, у прямому ефірі не можемо показати всі, де наш глядач може переглянути ці відео, де може побачити світлове шоу у вашому виконанні. І не лише, я думаю, там дуже багато історій саме і у піску, і у світловому шоу. Ну, розкажіть, де вас знайти. Будь ласка, з задоволенням відповімо на питання у месенджері, на Фейсбуці. І у Ютубі є декілька каналів наших: Магденко Stand Animation і Магденко Light Animation. Світлова і, відповідно, і пісочна анімація. З задоволенням чекаємо вашої критики, тому що твір будь-який існує у світі за допомогою трьох, скажімо, китів. Це сам митець, це глядач обов'язково. Ось і та взаємодія, яка відбувається між нами. Дякуємо вам, Сергій і Руслана Магденко. Були сьогодні у нашій студії.